Так, колл-центр. Як настрій? Бойовий? Бойовий, правильно. То він буде супер бойовий, правильно? Всіх ворогів знищимо, так? Так, точно. Тривогу здобудемо. Так, точно. А з такими героями, тому що герої слава, де вам слава. Тому що ви зараз там, де більше от немає точки, яка більш гаряча, ніж у Європах. Тому я слухаю задоволення, вам сьогодні вручаю і хрести, і кулі знаку, вона вперше сьогодні вручається. Вручається. Це за звитягу. За доблесть, мужність, героїзм. Знаку свободи в місті. Я пам'ятаю. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Я думаю, всі ми це цікаво відповідаємо. Не розповідати ворога. Та зайти в нас, то вбирати. Його ще кінка далі на наших рідолах. А можливо і далі. Дякую за службу. До зустрічі.